ми його не зносили, ні. Є рішення відповідної комісії. Комісія – це є колегіальний орган, який піднімає руки і своїм рішенням дає там «да» чи «не два». Тобто стверджувати, що Авшанський зносив МАФи, це буде неправильно. Для цього є комунальні підприємства «Мішеп», яке згідно рішення виконкому від 2015 року, від 8.09, уповноважено здійснювати такі заходи впливу на нерадивих приватних підприємств. Добре, тоді таке питання. Чому, власне, комісія вирішила, що той МАФ незаконний і його потрібно знести? Починаючи десь приблизно там, з 2008 року, дана торгова точка МАФ з продажу Морозова, ніяких відповідних дозвільних документів немає. А це є земля власністю громади міста. І якщо брати рішення депутатського корпусу 6-го скликання, то всі земельні ділянки, всі МАФи надаються на відкритому конкурсі. Яких саме документів не було, власне, ці МАФи? Та взагалі ніяких документів не було. Ми вже мовчимо про паспорт прив'язки, який повинен бути. А так взагалі дозвільних документів нема. Просто виникає одне питання. Якщо Авшанський, як сказали на прес-конференції, неадекватна людина, то чому це рішення, як вони стверджують закони, не було прийнято ще колишнім мером міста Федоруком, екс-депутат, секретарем міської ради паном Міхайлішиним, теперішнім міським головою Олексієм Каспруком. Тобто не було, ніхто на себе не хотів брати вирішення питання незаконно. Треба діяти в межах законодавства. Казали також, що ви не займаєтеся насадженнями, там, квітами, деревами. Кажу не тільки для пані Варгоцької, а для всіх чернівчан, що є комунальне підприємство «Трес зеленого господарства», яке займається озелененням в місті Чернівці. Інспекція цим не займалася, не займається і не буде займатися. Але якщо депутатський корпус прийме рішення, що Вишанські садав квіти, дерева, я буду зробити. Ви кажете, ви сказали, що вона не сплачувала деяких податків, та за весь той час, що МАФ існував. Воно так, в бюджет міста не поступало ні одної гривні, а всі відносини між приватними підприємцями, ну, міська влада не в спромозі туди лізти, це не наше повноваження. Тобто, якщо вони стверджують, що в них якісь були фінансові розрахунки з Колосом, то, будь ласка, приватні стосунки. Також, власне, ця МАФ вона запевняла, що ви погрожували їй на цій комісії, власне, в особистих розмовах. Чому твердження? Це все наклеп. Я думаю, що ті люди, які роблять для Чернівців хорошо, для них, ну, для таких людей завжди буде погано, розумієте? Це стосується не тільки демонтажу незаконних МАФ, також ми займаємося демонтажом незаконної реклами. Займаємося демонтажом незаконно встановлених кондиціонерів. Якщо взяти там ОДА, якщо там було б все законно, то хто би мені дозволив це зробити? Ніхто. А так як відповідних дозвільних документів немає від відділу охорони культурної спадщини, ну такі наслідки. Вживаємо дієві заходи впливу. Чи попереджали ви, власне, цю МАФ про те, що їй потрібно знести її торгову точку? Обов'язково. У нас є така норма, і усне попередження є, і письмове попередження, і складений був протокол 16 червня 2016 року, на якому пані Варгоцька Наталя Дмитрівна відмовилася розписатися. Ми надіслали її поштою, отримали квитанцію, що вони розписалися в отриманні даної постанови. Постанова була, якщо не помиляюся, то це треба перевірити, 1700 гривень. Адмінкомісія вирішила штрафувати приватне підприємство. Скажіть, будь ласка, куди після знесення податок МАФ, бо власне запевняли, що вони не знають, куди його забрали і що вони записувалися? Ну, я назову це словом наклепи брехня. Даний МАФ був відвантажений на комунальне підприємство «Мішеп». І пан Варгоцький, її чоловік і тато, сплатив повністю всі гроші, що стосується демонтажу, і «Мішеп» відвіз на їхню земельну ділянку, куди вони попросили. Обвинувачували також і Олексія Павловича Каспрука, мера міста, що це ніби кулуарна така домовленість була у вас із ним, про те, що це можна тобі знати, як ви цим будуєте? Це повна нісенітниця. Від пані Людмили чи пана Варгоцького ми
діємо згідно чинного законодавства. І якщо взяти, наприклад, за приклад місто Київ, то там взагалі ніхто не грається. Ви ж це прекрасно розумієте. Під'їжджаєте машинами вантажними, якимись кранами, і це все рушить. Ми поступаємо в Чернівцях дуже-дуже толерантно. Подали власники до суду і до прокуратури, власне, на вас, на СПК і на людей, які, власне, займалися демонтажем. Як ви це ставитесь? Я думаю, якщо вони подали, будемо розбиратися в суді, але ще раз наголошую, дії інспекції тільки згідно чинного законодавства і повноважень делегованих міською радою і депутатським корпусом. Казали підприємці, власне, яких торкнулася ця нелегка судьба з Лисичанським, що ви діяти рейдерськими методами, там вночі захоплюєте, спалюєте, розбираєте. Як ви це прокоментуєте? Якщо це рейдерське захоплення, то це якась має бути вигода для мене там чи для чиновників, які скоюють, вживають дані заходи. Але цього нема. Я не приватний підприємець, в мене нема ні одного мафа. Стара тротуарна плитка, і Опшанський на це не дивиться, не звертає увагу. Якщо ви звернули увагу, ви можете подивитися зі сторони театральної площі. Там міняється бруківка на нову, вона вже поміняна. І бруківка зі сторони вулиці Степана Бандери буде заміна до 1 жовтня, до Дня міста. Роботи проводяться вже, ви можете переконатися і приїхати туди. Бруківка вона стара? Бруківка стара, вона міняється на нову, бруківка називається «Старе місто». Це подібна бруківка, викладена на вулиці Івана Франка, біля міської ради. Тобто остаточно її, власне, заберуть? В стару бруківку заберуть, вже є нова і поміняють на нову. Зрозуміло. Чи є ще якісь, можливо, протоколи на внесення нових мафій? Є протоколи, є рішення. Поблизу вас знаходиться недобудований комплекс «Рязань». Там є МАФ «Кури-гриль». З приватним підприємцем ми вже обсудили всі деталі. Попросили, щоб цим займалися не комунальні підприємства, бо треба сплачувати за демонтаж. Вони це зроблять до 1 жовтня самостійно.